Доброго ранку, з вами телерадіостудія «Завжди разом». Уже майже 4 роки на кожній перерві гуртківці виходять в радіоефір свого училища з корисною та цікавою інформацією. Тут і історія, і погода, і новинки музики, і навіть меню їдальні навчального закладу. А зараз меню на сьогодні. Такий гурток створили викладачі, зважаючи на бажання дітей. Коли вони приходять сюди вчитися, от на перший курс, ми їх сюди запрошуємо, вони роздивляються, вони слухають це, що звучить. Їм подобається, вони сюди, от їх звідси не виманеш вже. Та учні пішли ще далі, коли вже освоїли радіоефір і азбуку Морзе, заходилися видавати свою газету та робити теленовини про свій заклад, однокурсників та все, що пов'язане з історією училища, якому саме цього року виповнюється півстоліття. Літопис у фотографіях тут, звісно, є і чималий, але світлини – вчорашній день, а теле та радіоновини – саме на часі. Доброго дня! З вами телестудія «Завжди разом». І в ефірі новини. Певна річ, юнаки і дівчата тільки вчаться такого ремесла і мають право на помилки, які виправляє керівник гуртка, вона ж і літературний та художній редактор, викладач майстерності оператора і оператора монтажу. Словом, Олеся Петрівна заправляє тут усім і каже, освоєнню основної професії це не заважає. Монтаж, зйомки, їм подобається знімати, репортаж робити, подобається читати. Отут займатися так в радіостудії, їм подобається читати, записувати. Записують самі себе і потім слухають. Вони знімають новини, вони самі ідеї подають, самі організовують те, що вони хочуть знімати. З вами була телерадіостудія «Завжди разом» та її ведучі Душкевич Іван і Форс Віталіна. Я приходжу вже сюди півроку, відколи я навчаюся в цьому закладі. Подобається вам? Звичайно. У нас вона дуже користується популярністю, так і ходять майже з усіх груп сюди. Хвалять завжди. Світлана Поробок, Максим Захарченко для інформаційного випуску телебачення «Поділля Центр» із телерадіостудії «Завжди разом».